по 100 літрів питної води для 900 сімей з малими дітьми. У Миколаєві реалізують проєкт «Фронт питної води». Проєкт ініціювали та реалізують Центр підтримки бізнесу, Ротарі клуб Миколаїв і торгова марка «Чиста вода». Увидела на сайте, там, де общаются мамы, так как у меня ребенок маленький, 2,5 годика, ну без воды нам сейчас вообще никак. Питьевая вода очень нужна, поэтому очень благодарна вам за помощь, за поддержку семьям вот, с маленькими детками. Очень спасибо вам большое. За вирішення проблеми питної води у Миколаєві гуманітарний штаб Центру підтримки бізнесу разом з колегами взялися одразу після пошкодження водогону обстрілом 12 квітня. Завдяки допомозі місцевих і зарубіжних партнерів роздали миколаївцям понад 350 тонн води. І ми вийшли на розуміння того, що складніше за все саме родинам з маленькими дітьми, що навіть для того, щоб прийти на пункт видачі та отримати воду, треба залишити маленьку дитину одну, часто одну, вдома. Тому ми шукали інструмент, яким чином це зробити більш системно. І враховуючи можливості міжнародної спільноти Ротарі, Ротарі клубу Миколаїв, Ротарі клубу Львів, ми об'єднали зусилля. Сім'ям миколаївців, які мають дітей віком до 7 років, пропонували реєструватися на сайті проєкту. Ініціатори придбали 900 ємностей та платять за їх наповнення виробнику води за собівартістю. Це просто соціальна ініціатива нашого підприємства. Ми хотіли в такий тяжкий період для всієї України, як можна більше допомогти сім'ям, які того потребують. Особливо це молоді сім'ї з малими дітьми. Наше підприємство з перших днів повномасштабного вторгнення в нашу країну займається гуманітарною допомогою. На початку ми своїми зусиллями намагалися допомогти і військовим, і взагалі населенню нашого району, не тільки міста Миколаєва, а ще й Миколаївського району. Загалом 900 сімей отримують по 100 літрів питної води. А у планах ініціаторів – забезпечити водою ще 1000 миколаївських родин. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.